Гарбуз у павутині, павуки-жоріки на капоті та за кермом водійка у вбранні чортиці. Так таксистка Наталя Ожерельєва працюватиме протягом 3 днів. Ось такий у мене страшний. Водійка говорить, часто возить дітей, тому найбільше емоцій чекає від них. Може, дорослі не так будуть сприймати, а от до дітей я хочу подивитися на ці емоції, отримати їх і дати їх. Автівку Наталя прикрашала вночі 29 жовтня. Всі матеріали купувала в різних магазинах і вже сама фантазувала, як зробити атрибутику. Розумієте, це не добівка, це автівка. А автівка, вона знаходиться під вібрацією, під повітрям. І все те, з чим хочеш прикрасити, воно все обмежується. І те, що можливо використати, треба перевіряти ще на те, щоб його не здуло повітрям, щоб воно десь не загубилося в процесі того, як я маю їхати містом. І це складно. Я ж кажу, тут допомагає скотч, гарний скотч, ну і фантазія. Водійський стаж Наталі 11 років. З них 2 роки працює таксисткою. Говорить, що безпечна поїздка на першому місці. Прикрашити треба так, щоб воно не заважало. Тобто воно не скривало дорогу, і було все видно і в дзеркало, і в водійське скло. Геловін – сучасне свято, яке відзначають щороку 31 жовтня. Більш популярним це свято є за кордоном – у Великобританії, США, Канаді, Ірландії. На Геловін прийнято переодягатися в костюми, прикрашати домівки, діти випрошують цукерки тощо. Для мене Геловін означає це трошки повернутися у дитинство, трошки, знаєте, у тих самих своїх страхів позбутися. Не боятися того, що там щось, там, не знаю, спотойбіччя, воно має загрозу нам. А ось так з посмішкою відноситись до наших страхів. Наталя Ожерельєва свою автівку оздоблює не вперше. Перед новим 2021 роком її авто було прикрашене новорічною атрибутикою. Вікторія Андрушків, Сергій Короп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.